Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає нашим телеглядачам прокидатися. Сьогодні, нагадую, відзначаємо День пам'яток історії та культури. Одним з найвизначніших архітектурних пам'яток нашого міста по праву можна вважати Тернопільський замок. Про його історію сьогодні і поговоримо з археологом-істориком Богданом Строциним. Доброго ранку! Доброго ранку! От знаєте, пане Богдане, напевно, що не всі тернополяни знають, скільки Тернопільському замку років. От, і навіть не знають, хто ж його побудував. Ну, я думаю, найперше, думаю, що так, не так багато таких людей, бо вже увага до Тернопільського замку прикута давніше. Але перш ніж далі говорити, я хочу повернутися до того, що ви почали. Я хочу привітати усіх пам'яткоохоронців з їхнім професійним святом і особливо моїх колег з центру, обласного центру охорони та науково-охоронних досліджень пам'яток культурної спадщини. Ну, здійснення мрій побажаю їм. А тепер, якщо ви повертаємося знову ж таки до історії Тернопільського замку. Ну, замок взагалі-то був заснований в 1540 році. Як і датується заснування міста? Ну, я не згоден, що це дата заснування міста, хоча в документах воно саме так проходить, історичних. Але я би хотів кілька слів сказати. То, що було перед початком будівництва Тернопільського замку. В 1340 році було отруєно останнього галицького короля чи князя, ну, по-різному трактують, Юрія II. Зробили це бояри галицькі, такі собі тодішні олігархи, для яких було в першу чергу це власне майно, а не держава. І навіть є версія, що вони це зробили в змові з польським та угорським королем. Зокрема, такої версії дотримується львівський історик Леонтій Войтович. І тоді зразу в 1340 році польські війська нападають на Галичину, а в 1349-му захоплюють Галичину, збільшуючи свої території приблизно на 50%. І аж до 1999 року держави, української держави, ну, фактично і не було. До 99-го? 1991-го, перепрошую, дякую за уточнення. Такої не було, а спроби відновити дуже дорого коштувало. Ну, а коли взяли поляки ці території галицькі, ну, то ж треба було думати і про захист, тому що з південного сходу татари, тут війна з Литвою за українську спадщину. До речі, Володимир Дмитрович Супчук, історик з Кременця, він десь знайшов інформацію, що шляхтинці були останнім волинським селом. Для мене, ну, я йому вірю, бо він досить серйозний дослідник і він то глибоко копає. Які знаходяться недалеко від Тернополя. Та скільки там? Пішки можна пройти? Так, недалеко від Чернихівців. До речі, і недалеко від Чернихівців. Також Галицьке село. Так. Галицьке, перепрошую, Волинське село. А Чернилів-Руський, то було такий собі митний перехід з Галичини на Волинь. Ага. І для того, ну, якби говорити сучасною мовою, то була ціла програма захисту східніх кресел, як кажуть поляки. І будували, уряд стимулював будівництво замків, і тим займалися знать. І в 1540 році коронний гетьман, це так, як по сучасних мірках міністр оборони, отримує привілей на будівництво замку і міста на спустошеному або пустому місті Топільче. Інша... А чого саме ця локація? Чим вона була вигідна? Ну, найперше, от ви дуже для оборонної мети. Ну, для оборонної, чисто для оборонної ми ще будемо говорити. Але чому саме ця локація?
Ну, не просто так. Вигідних місць для спорудження замків було достатньо. Але, по-перше, тут була дорога, яка проходила з Теребов в Лінабузьк, і фактично серйозних укріплень на цій дорозі не було. Це перше. А друге, на той час, я вважаю, вже місто було. Я ще про то скажу. Так, ви сказали, що от офіційно ви все-таки думаєте більше, що місто засноване набагато швидше, ніж 1540 році. Того, що, можливо, якісь документи втратилися, так? От загубилися, їх ніхто не знайшов? Їх немає. Їх немає. В крайньому випадку, скажімо, коректніше, вони невідомі на сьогоднішній день. Але є ряд таких моментів. Перше. 1540 рік закладають замок і місто. Згідно документів, через 8 років місто, вже Тернопіль, отримує статус міста, так зване німецьке право. А ще через 2 роки вже магдебурзьке право. Це право на самоуправління міста. Ну, право одне, але ще поряд з правом є обов'язки. Які обов'язки? Це утримувати міський уряд, утримувати гарнізон, забезпечувати зброю, боєприпасами. Ну, це коштовно. Скажімо, постріл з гармати так в середньому міг коштувати приблизно вартість корови. Ви можете уявити, яке це мало бути на той час місто. А місто – це не просто будинки і люди. Це розвиток ремесел, розвиток торгівлі, бо вони в основному наповнювали бюджет міста. Навіть на сьогоднішній день, за 8 років, збудувати місто... Це неможливо. Ну, нереально. Ну, та чого? Після Чорнобильської катастрофи то будували досить швидко, але це працював весь Союз на будівництво тих міст. Великих ресурсів потребує так, і фінансових, це раз, так і людських. А врахуйте, що і так. Технічно зараз легше. Технічно. Ну, бетонні блоки поставили і вже є фундамент, або забили палі і вже є. А це все тесаний камінь. І тесаний, і звичайний камінь, його треба було видобити в кар'єрі, доставити, змурувати. Ну, а врахуйте, навіть взяти наше місто Тернопіль, стара частина, ну, все-таки досить великий, його треба було укріпити стінами. І є ще два моменти. Є надставна церква і церква Різдва Христового. Є такий Тернополь архітектор, реставратор Юрій Вербовецький. Він обстежив уважно ці церкви. І вважає, що ці церкви перебудовані з в'їзних брам. І в документах є інформація про те, що надставна церква, вона ровесниця Тернопільського замку. Якщо відштовхуватися від цього і взяти до уваги результати досліджень Юрія Вербовецького, то виходить, що в 1540 році церкву не збудували, а перебудували з в'їзної брами. Значить, ця брама була вже раніше. І по локації це можливо якраз. Ну, це якраз стоїть при дорозі на Львів. Ми знаємо, що ви довший час досліджували Тернопільський замок, ви як археолог. Що за час своєї роботи вам вдалося знайти цікаве у цьому замку? Які... Розкопки відбувалися у 18-му році? Так, розкопки відбувалися два сезони. 2017 і 2018 роки, і плануються роботи і на цей рік, але давайте повернемося. Перше, що скажу так, інформації письмової не так вже й багато, а особливо, що стосується картографічних матеріалів. Так, але ми де зараз є маємо план... декілька фотокартинок, але... Ну, це вже пізніше, це вже пізніше ті фотокартинки, і... Ну, ми маємо згадки про те, коли заснований, коли нападали, спустошували замок, хто коли його відбудовував, розширював, укріплював. І така досить
порівняно з тим, більш повніша згадка – це Ульріха фон Вердума, який в кінці 17 столітті був тут, і він говорить про прямокутний замок. Кінець 18 століття, карта фон Міга, також зображений замок прямокутний. Ну, але то карта, а не план замку. Uh-huh. І масштаб там не дає можливості так достеменно його відтворити. І наступний досить чіткий план вже Тернополя і замку – це 1829 рік. І тут ми бачимо конфігурацію подвір'я, таку, як зараз. Таку, як зараз. А перед тим замок з дозволу австрійського уряду був, укріплення були розібрані, вали зняті, рови засипані, і таким чином розширили територію. Mm-hmm. Маємо таку конфігурацію, як на сьогоднішній день. Відповідно, виходячи з тої останньої карти, і в 2017 році ми розпочали дослідження. І так попало, що нам довелося копати, проводити розкопки практично на смітнику. Скільки було залучено археологів? Ну, кілька археологів-спеціалістів, але в основному працювали це волонтери і студенти історичного факультету Тернопільського національного педуніверситету. І ми то копали в смітнику, і я вам скажу, це сміття 19-го, 20-го століття. Там і побутові речі, уламки, і жужі. Ну, все, я кажу, це було щось жахливе. І навіть скажу, але що ми цікаво, кажуть, для археолога щастя, коли він знаходить смітник. Ну, я вже казав, ну не сучасний же. Але ми, наприклад, дізналися от такі моменти цікаві, що тернополяни, ну, рівень таки був непоганий життя, так як духи з Парижа, вино з Відня. Ми знайшли це. Шикували. Причому фрагменти пляшок з вина з Відня то знайшли недалеко від військової казарми, яка була в 19 столітті. Чи це офіцер? Я не думаю, що це рядові вживали, ну, а офіцери то, мабуть, точно. Але чого ж коло казарми пляшки викидали? Ми вас ще, пане Богдане, запитаємо наостанок. Ось таке питання, можливо, хтось із наших юних телеглядачів в майбутньому хочуть пов'язати своє життя з історією і хочуть стати археологом. Отож, як стати археолог? Ну, знаєте, донедавна навіть в переліку професій такому офіційному, ще яких 10 років тому, не було зазначено археолог, що, хоча археологи були. Раніше це треба було, ну, обов'язково це треба мати відповідну освіту історика або археолога. Донедавна спеціальностей археології в українських університетах не було. На сьогоднішній день це є. І, зокрема, і в Тернопільському національному педуніверситеті. Там вивчають і історію, і поглиблено вивчають археологію. Так що випускники вже роблять перший крок до спеціальності археологія. І ще наостанок, я ще один нюанс хочу сказати, що ця альтанка біля замку, що стоїть, вона стоїть саме на смітті. Ближче до міста там проходить, там є залишки оборонної стіни. А альтанка з зовнішньої сторони стоїть і саме на смітті. Сміття дуже таке неспресоване, таке рихле. І то, що там тріскає, тріщини і загроза з нею, що вона може поїхати, це саме через сміття. Ну, а що я скажу ще наостаток? Хто хоче археологом бути, той стане. Бо археолог – це детектив давнини. Він бачить те, на що інші не звертають уваги. І ми, наприклад, знайшли і контури замку, які відрізняються від того, що маємо на сьогодні. Ми встановили і рівень тої денної поверхні, яка була в 16 столітті, коли будували, і сліди пожежі, і багато інших речей. Але так як час обмежений, то я так тільки штрихами.
Ми вам хочемо подякувати дуже, що завітали до нас в студію. Богдан Строцень, археолог. І хочемо сказати вам дякую за те, що згадали про історію Тернопільського замку. Історію потрібно пам'ятати, так? Зокрема, і за вашу роботу, яку ви робите, щоб і наші всі тернополяни пишалися історією свого і міста. І з професійним вашим святом. Дякую. І хочу сказати, що історія – це права нації на своє, це задокументоване юридичне право нації на існування своє.